На що можна витратити кошти? В сумі десь, ну, скільки ця пляшка стоїть? Десь гривень 200, якщо не бухати. На цьому тренажерному майданчику можна займатися абсолютно безкоштовно. Для того, щоб потрапити сюди в тренажерний зал, потрібно довідку від лікаря. Абонементна плата на даний час складає 163 гривні на місяць. Це відповідно 3 рази на тиждень і 12 разів на місяць. Люди, які займаються йогою, практично ніколи, ну, більше не практично, а взагалі не страждають на депресію. Один сеанс коштує 25 гривень. Збираються тричі. Заняття проходять на території торгівельного центру Рим. Всі фізкультурні дороги в Кобиляках ведуть в Рим. Заняття проводяться щодня з 5 вечора до 7 вечора, крім неділі. Заняття продовжується десь годину, годину 15. Скільки вартість занять? 40 гривень. Зараз на землі ще лежить сніг. Але невдовзі він розтане, і з настанням справжнього весняного, а то й літнього тепла, народ дружно потягнеться куди? Правильно, на природу. А фактично невід'ємним атрибутом відпочинку на природі є що? Правильно, горілка, ковбаса або шашлик, і ще трішки пивця з сигаретами, щоб шліфонутись. І от уявіть, літо, лежиш ти на пляжі, споживаєш ці всі дари природи, якщо можна так сказати, і одночасно граєш м'язами біцепсів, накачаними ногами, напружуєш кубики преса, а поряд такі ж самі господарочки життя жіночки. Теж з пивом, шашликами, з ковбасою. Завжди потрібно щось вибирати, чимось жертвувати. Можна пожертвувати пляшечкою горілки, трошки ковбаси і, зекономивши на ці кошти, піти позайматися спортом в спортзалі або знайти інше корисне для тіла і для душі заняття. В першому випуску відео під умовною назвою «Якщо не бухати» ми вже показали кілька місць, де можна з користю для тіла і для душі провести свій вільний час. Зараз ми продовжимо цю тему і покажемо вам ще кілька місць, де можна обійтися без горілки, шашликів і ковбаси. Зараз, як я вже й говорив, невеличкий сюрприз. Ми знаходимося не в спортзалі, не в качалці, не на заняттях по фітнесу, а в приміщенні Кобиляцького районного центру культури та дозвілля. Зараз тут проходить репетиція аматорського танцювального ансамблю «Барвіно». Люди збираються, танцюють, репетирують, їздять на концерти, отримують від цього задоволення і кажуть, що єдиний дефіцит, який у них є, це дефіцит чоловіків-танцюристів. Колектив «Барвінок». Ми займаємося вже майже 4 роки. От. Зібралися ми на ювілей Ніни Уварової. І так і танцюємо. У нас вже в репертуарі майже 10 танців. Колектив у нас дорослий. Дуже ганять так не виходить, значить, треба берегти їх. Заняття у нас, значить, змішана група понеділок і четвер, а дівоча група окремо вівторок і п'ятниця. От, заняття безкоштовно. До нас колектив запрошуємо дівчат, чоловіків і жінок. Будь ласка, до нас колектив.
трішки потанцювали, а зараз підемо в інше місце, де теж можна провести час з користю для здоров'я і для розуму. Про карате, як і про інші східні єдиноборства, більшість українців дізналося наприкінці 80-х, на початку 90-х років минулого століття. Спочатку люди подивилися фільми з Брюсом Лі та іншими майстрами карате, а вже потім з'явилися інструктори, які почали набирати секції і вчити людей премудрості східних єдиноборств. У Кобиляках одним із перших аматорів карате були Володимир Рева та Олександр Малюта. Зараз у Кобиляках теж працює секція карате. Заняття проводить Дмитро Тараненко. Зараз якраз ми перебуваємо в спортзалі, де Дмитро проводить чергове тренування. Практикуємо традиційне окінавське гадзюрю-карате, а також окінавське кубудо – це мистецтво володіння холодною зброєю. Крім дітей, мають змогу цей стиль карате вивчати і дорослі. Хтось знаходить для себе силу, хтось приходить заради змагань, перемог, хтось шукає здоров'я, покращення фізичного стану, хтось якісь духовні цінності. Зараз на тренуванні хлопці виконують техніку в парах, напрацювання ударної і поєднання ударної з кидковими. Тобто удар, захист, кидок, добивання, контроль противника. Таким чином готуються до змагань по змішаних єдиноборствах. Зараз ви бачили демонстрацію роботи з шестом рокусяку, бо на задньому плані дихальні вправи, основа карате годжирю, санчін, тиншо. Займаємося ми в місті Кобиляки, вулиця Шевченка, 13, приміщення швейної фабрики. Заняття в місяць коштують 200 гривень, а для дорослих це 20 гривень за одне тренування. Тричі на тиждень, вівторок, четверг з 18 до 20.00 і в суботу з 10 годин ранку до 12 години. Це для дорослих. Велком, ласкаво просимо до нас. Брати в руки палицю я не буду, ставати в спаринг теж, повіджимався на кулаках і то добре. Резюме. Все ті ж 200 гривень. За 200 гривень ви можете або купити пляшку горілки, або цілий місяць займатися східними єдиноборствами, ставати сильним, красивим і розумним. Отже, як ви побачили, альтернатива є. Але ми на цьому не зупиняємося і будемо і надалі продовжувати пошуки місць у Кобиляках, які можуть стати альтернативою банальній пиятиці і багатогодинному сидінню в соціальних мережах.